На першому діловому новини у студії працює Дар'я Мезенцева. Вітаю вас. Спробую перебудувати на марші команду президента напередодні інших серйозних викликів називають звільнення Сергія Трофімова з посади першого заступника керівника Офісу президента. Про таке заявив радник керівника Офісу Михайло Подоляк. Втім, без роботи Трофімов не залишився. Одну посаду замінили іншою. Тепер він буде позаштатним радником президента. У ЗМІ раніше зазначали, в Офісі президента вже екс-заступника тримали лише особисті стосунки з Зеленським, з яким він працював ще з 2005 року. Сергій Трофімов до роботи в Офісі президента працював у студії «Квартал 95». З 2007 року був виконавчим директором цієї студії. Верховна Рада не відтермінувала на рік використання касових апаратів для спрощенців, як напередодні обіцяли депутати. Не вистачило голосів, відповідний законопроєкт відправили на повторне перше читання. У документі, зокрема, пропонувалося дозволити не використовувати касові апарати платникам єдиного податку 2-4 груп незалежно від діяльності, якщо їх річний дохід не перевищує 1 000 000 гривень. Нагадаємо, торік парламент ухвалив закон, зобов'язавши малий бізнес використовувати касові апарати і програмні реєстратори розрахункових операцій. Мета – вивести з тіні дрібних підприємців. Напередодні у вівторок тисячі підприємців вийшли на мітинг під Верховну Раду та Офіс президента з вимогою переглянути процедуру оподаткування. Зокрема, закликали посадовців не запроваджувати касові апарати. У той же день спікер парламенту пообіцяв відтермінувати введення касових апаратів до 2022 року. За його словами, підтримати таку ініціативу зголосилися всі депутатські фракції та групи. Постачальники газу звинувачують «Нафтогаз» у демпінгу і порушенні конкуренції на ринку. Відповідну заяву вже подали в антимонопольний комітет. Однак в експертному середовищі немає єдиної позиції. Деякі аналітики вважають, демпінг з боку НАКу дійсно був. Інші ж кажуть, газбути, які належать олігархам, вдаються таким чином до маніпуляції, аби втримувати позиції на ринку. Ситуацію вивчали наші журналісти. Постачальники газу звинувачують НАК «Нафтогаз України» у демпінгу та зловживанні монопольним становищем. Кажуть, НАК порушує законодавство про захист економічної конкуренції. Відповідну заяву вже подала до антимонопольного комітету компанія «Вінницягаззбут». Її підтримали ще 15 постачальників. І не безпідставно, вважають деякі аналітики. Нафтогаз має можливість доступу до... примерно 13,5 миллиардов кубических метров газа, добываемой компанией «Укргаздобыча». А при этом другие трейдеры, неважно, «Винницагаз», «Бут», «Сбыт» или еще иные, доступа к этому ресурсу не имеют. И вот, насколько я понимаю, претензии трейдеров и претензии трейдеров были следующими. «Нефтегаз» импингует. Вот в октябре он предлагал газ по цене 4,7 гривны за куб. На бирже он торговался там чуть больше 5, а рыночная цена была так существенно выше. Постачальники звертають увагу АМКУ, що відповідно до звітів про результати діяльності Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, та НАК «Нафтогаз», ринкова частка групи на оптовому та роздрібному ринках природного газу торік становила 60%, а у першому півріччі цього року – 55%. Утім, є у експертному середовищі ті, хто дивується формулюванню звинувачень, бо, кажуть, АМКУ не врегульовує питання демпінгу. До того ж, демпінг – це, по суті, продаж товару по ціні нижчий від собівартості. Цього ж з боку «Нафтогазу» не відбувалося. Ті ціни, які запропонував НАК «Нафтогаз», вони не нижчі собівартості, вони навпаки. Вони відсотків на 40 вище собівартості ціни газу «Укргазвидобування». Тому демпінгом це назвати юридично не можна. Глибинні причини заяв газзбутів аналітики оцінювати не беруться. Однак кажуть, нарікання на низьку ціну – це фактично нехтування інтересами споживачів. Якщо є дешевші ціни на газ для наших кінцевих споживачів, то, значить, треба їм дати можливість купувати. Це стосується і населення, і промисловості, і теплокомуненерго, і бюджетної сфери. Тому що який тут демпінг? Є можливість «Нафтогазу» дешевше давати? Хай дає. Це добре для наших споживачів. Чому ні? Експерти також припускають, такими заявами газзбути в особі українських олігархів, які є їхніми власниками, намагаються маніпулювати і утримувати свої позиції на ринку в умовах його відкриття. І «Вінницягаззбут» не виняток, адже належить Дмитру Фірташу.
Коли облгази були в одному котлі постачальними компаніями і транспортними операторами, вони займали монопольне становище і дуже непогано себе почували. Але зараз, коли конкурентна ціна пішла, то відповідно в них починаються проблеми. Ну, звідти. Це намагання вплинути на ситуацію. То це історія, що коли закінчується ера облгазів як постачальників. Перехід на ринкове постачання газу для населення зробить цей ринок привабливим для інвесторів, вважають експерти. А іноземні інвестори, які заходять на газовий ринок, зазвичай починають із створення постачальних компаній чи вкладання у них, а потім вже йдуть на ринок добування. Тож саме побоювання втрати такої тривкої та довгої монополії може рухати газ збутами у заявах про демпінг. Земельну реформу, ймовірно, визнають такою, що не відповідає основному закону країни. Це випливає з проєкту рішення Конституційного суду. Днями судді у закритому режимі розглянули депутатське подання щодо роз'яснення статей Конституції України щодо землі. У проєкті рішення зазначено, що право власності українців на землю не може бути обмежене будь-якими законами та владою. І саме цей документ спровокував конституційну кризу, бо у владі зрозуміли, що земельна реформа може опинитися під загрозою. А тому нині намагаються дискредитувати і заблокувати роботу суддів. Про таке заявляє суддя Конституційного суду Сергій Сас, який передав текст суддівської ухвали одному з українських видань. Нагадаємо, на розгляді суду перебуває провадження щодо конституційності закону про внесення змін до деяких актів щодо обігу сільськогосподарських земель. Остаточне рішення судді Конституційного суду ще не винесли. Випливають все нові скандальні подробиці про приховування статків суддями Конституційного суду, які підтримали скасування кримінальної відповідальності за неправдиве декларування. Цього разу журналісти з'ясували, Ігор Сліденко 2 роки не декларував жодної нерухомості, перебуваючи вже на посаді судді Конституційного суду. Хоча у графі «фактичне місце проживання» зазначав Київ. За законом декларант повинен вказувати майно або нерухомість, якою користується, навіть якщо це кімната у гуртожитку. На той момент у декларації Сліденка був зазначений тільки автомобіль Peugeot 2011 року випуску. Вже в 2017-му суддя задекларував одразу 2 квартири, одну орендовану і другу службову, надану КСУ. Останню впродовж року суддя приватизував і встиг продати. А вже торік родина судді переїхала у нову оселю на Інститутську вартістю майже 5 мільйонів гривень. Справа на 4 мільярди гривень. Госпсуд Дніпропетровської області задовольнив позов Приватбанку до компанії «Новофарм» і «Поінтексейл ЛЛП». З них примусово стягнуть мільярдну заборгованість. Слідчі встановили, 4 роки тому, у грудні 2016-го, Приватбанк відкрив кредитну лінію для компанії «Новофарм». Це відбулося за кілька днів до націоналізації фінустанови. Заставою такої угоди стали євробонди самого Приватбанку на 80 мільйонів доларів, які викупив PointXSail. Ці папери, зрештою, потрапили під бейлин, тобто списання під час націоналізації банку. За даними Генпрокуратури, НБУ визнав Новофарм пов'язаною з Приватбанком фірмою. Кримінальну відповідальність за незаконне видобування корисних копалин місцевого значення планують запровадити депутати. Ще 3 заводи «Укрспирту» виставив на продаж фонд гарантування вкладів. 14 060 доларів за біткоін – криптовалюта оновила рекорд річної давності. Найцікавіші новини компаній та ринків в огляді. Кримінальну відповідальність за незаконне видобування корисних копалин місцевого значення планують запровадити депутати. Відповідний законопроєкт ухвалили у першому читанні. Відповідальність передбачена не лише для фізичних, а й для юридичних осіб. Зокрема, за нелегальне видобування корисних копалин місцевого значення у значному розмірі загрожує штраф до 800 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або до 3 років в'язниці. Якщо ж видобування здійснювалося на територіях природно-заповідного фонду або такий злочин вчинено повторно, порушників чекає до 6 років позбавлення волі.
Ще три заводи «Укрспирту» виставив на продаж фонд гарантування вкладів. Йдеться про Залозецький, Довжоцький і Мартинівський спиртзаводи. Зокрема, аукціон з продажу Довжоцького спиртзаводу заплановано на 3 грудня. Стартова ціна підприємства – 29 мільйонів 332 тисячі гривень. Нагадаємо, загалом фонд гарантування продав 6 об'єктів «Укрспирту». Від їхньої реалізації держбюджет отримав 268 мільйонів гривень. Два аукціони не відбулися. Їх виставлять на повторні торги зі зниженням стартової ціни. Нагадаємо, фонд гарантування вкладів оголосив розпродаж підприємств спиртової галузі. Загалом 78 спиртзаводів. Уряд сподівається виручити від їх приватизації близько 2 мільярдів гривень. $14,060 за біткоін. Криптовалюта оновила рекорд річної давності. В ніч проти середи, повідомила платформа CoinDesk, курс піднявся до максимумів, яких біржа не пам'ятала з січня 2018 року. Ближче до обіду біткоін просів до $13,715. За останній тиждень це вже другий рекорд криптовалютних котирувань. Попередню психологічну позначку в $13,100 біткоін пробив 22 жовтня. А ось ціни на золото навпаки падають. На тлі підрахунку голосів на виборах президента США міцніє курс долара, що опускає попит на коштовності на ринках. На нью-йоркській біржі COMEX грудневий ф'ючерс втратив 0,7%. За тройську унцію правлять нині $1,897.30. На понад 2% просіло срібло – до $23.80 за унцію. Окрім президентських виборів, на вартість золота впливають і очікування щодо засідання Федеральної резервної системи США та Банку Англії, які відбудуться вже цього четверга. Найпевніше, вважають інвестори, на тлі погіршення ситуації з коронавірусом економічні очікування погіршаться. Їх двоє, перемога одна. У Сполучених Штатах триває підрахунок голосів на виборах президента. За перебігом подій стежить увесь світ. Адже від того, хто очолить Білий Дім на найближчі 4 роки, залежить значна частина світової політики. У своїй перемозі на виборах упевнені обидва кандидати. Чинний лідер Білого Дому Дональд Трамп готовий був оголосити про свою вікторію ще посеред дня. На заваді став повільний підрахунок голосів. Нині президент каже, у правдивості результатів сумнівається. І готовий оскаржити їх у Верховному суді на предмет імовірних фальсифікацій. На цих виборах відбулося значне шахрайство. Ми хочемо, щоб перед законом були рівні всі. Ми підемо до Верховного суду США. Республіканці ніколи не дозволять, щоб демократи підтасували о 4-й ранку додаткові бюлетені. Про свою перемогу переконливо заявляє і Джо Байден. Усе, що потрібно – це час, адже триває підрахунок бюлетенів, надісланих поштою. У нас хороші перспективи у Вісконсині та Мічигані. Також на карту поставлена Пенсильванія. Коли все порахують, побачите. За проміжними результатами голосування Байден лідирує, та попереду голосування у ключових для нього штатах, і це може тривати ще кілька днів. А ось Конгрес більш-менш уже відомий, розподіл сил залишиться незмінним – Палата представників за демократами, Сенат – за республіканцями. Так, в одному із ключових штатів – Айові – попереду демократки Терези Грінфілд пройшла Джонні Ернст від республіканців. У четверте в сенатське крісло від Південної Кароліни сяде республіканець Лінсі Грем. Його супернику Джеймі Харрісону не допомогли навіть $100 мільйонів, витрачених на передвиборчу кампанію. Знову увійде до Сенату лідер республіканської більшості Міч МакКоннелл. Попри поразку в Алабамі, демократи впевнено перемогли в Колорадо та Аризоні. Та для контролю над Сенатом цього недостатньо. А ось на виборах до нижньої палати республіканці програють. З-поміж найбільших їхніх опонентів – Ненсі Пелосі, яка переобралася до Конгресу від Каліфорнії. Другі терміни забезпечили собі сенатори від Нью-Йорка, Міннесоти, Масачусетса та Мічигана. Члени так званої лівої ліги. Так називають політиків, які критикують політику Дональда Трампа. На цьому все. З вами прощаюся. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті FBC.ua. До зустрічі на першому діловому.